своїх колег і ваших теж. Це експерти Інституту масової інформації. Олена Голуб, медіаекспертка, і медіа-юрист Максим Радушний. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про те, як не помилятися журналістам у виборчий період, а також будемо говорити про інші професійні і етичні, тобто не інші, а загалом про професійні і етичні стандарти. Наш семінар присвячений тематиці виборів, і він відбувається, проводиться саме для волинських журналістів, для того, щоб допомогти журналістам більше дізнатися про свої права в час виборчого процесу і в день виборів, і убезпечити їх від різноманітних помилок, які можливі в процесі їх професійної діяльності. Цей семінар відбувається в рамках нашого проєкту «Волинський вибір обирає свідомо» і підтримується посольством США в Україні. І його метою є саме допомога журналістам безпосередньо нашим зрозуміти, що таке джинса, як не подавати рекламу, але не марковану рекламу. І безперечно, що це ще будуть юридичні моменти. Очікую отримати інформацію, як боротися з цими маніпуляціями і спекуляціями, і як вдало використовувати це все, правильно подавати інформацію, тому що ці вибори, вони хоча б вони не на довгий термін, ми не знаємо взагалі, що буде завтра в такій складній ситуації в країні, але от я вважаю, що правильна подача інформації, засоби масової інформації, саме в такий період вона допоможе нам перемогти в цій інформаційній війні.